Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України підготувала проміжний звіт, який стосувався зловживань під час ввезення в Україну гуманітарної допомоги від початку повномасштабної війни. За даними комісії, найбільше товарів надійшло через Львівську та Волинську митниці. Найбільш здивувало це види товарів, які ввозились як гуманітарна допомога. Виявляється, чого тільки не ввозилось – від фарфору до пересувних цирків. Ми вже розповідали про те, як після початку повномасштабної війни благодійних фондів з'явилося наче грибів після дощу. Ми навіть спробували віднайти ці фонди, навідавшись за адресами, але там тоді не застали ні благодійників, ні тим паче гумдопомоги. Хтось прийшов і зареєстрував це підприємство на цю адресу. Без вашого відома? Без нашого. Так я тут орендую так само приміщення, як і це. А ви хто будете? Ви маєте стосунок? Ніякого стосунку до того фонду не маю. До слова, про фіктивність кількох благодійних фондів інформував Держмитслужбу заступник начальника Буковинської митниці Юрій Терещук. Оприлюднену ним інформацію взяла до уваги тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, що відображено у їх нещодавньому проміжному звіті, який стосується випадків можливих зловживань у сфері цільового призначення гумдопомоги. З приводу інформації щодо діяльності цих фондів і того, куди ж вони завезли ці товари, Держмитслужба навіть поінформувала ТСК, що створила відповідну комісію і направила запити до Республіки Польща. Але, схоже, справа далі не пішла. Станом на день надання інформації тематична перевірка зупинена на підставі наказу Держмитслужби від 20.01.2023 року номер 21 про зупинення тематичної перевірки у зв'язку з ненадходженням на адресу Держмитслужби листів відповідей від митних органів Республіки Польща, що в свою чергу унеможливлює проведення повної та всебічної перевірки. Як вбачається зі звіту комісії, найбільше товарів надійшло через Львівську та Волинську митниці. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну і до грудня минулого року, за офіційними даними Держмитслужби, через митні органи оформлено як гумдопомогу товарів загальною вагою майже 2 мільйона тонн. Товари, до яких застосовувався окремий порядок митного оформлення, склали понад 2 мільйона кілограм. Це пластини для бронежилетів, безпілотні літальні апарати, коліматорні приціли тощо. Якщо до таких гумвантажів питань немає, то в табличці, яку наводить у звіті комісія, є позиції, які відверто дивують. Наприклад, як гумдопомога були завезені понад 90 тисяч кілограм керамічних виробів, понад 41 тисяча кілограм – це плавальні басейни, каруселі, гойдалки, пресувні цирки – понад 7 тисяч кілограм, брезенти, палатки, вітрила, спорядження для кемпінгів – понад 8 тисяч кілограм, вироби для свят, карнавалів або інші вироби для розваг – понад 2 тисячі кілограм, інші головні убори та капелюхи – майже 2 тисячі кілограм, фарфоровий посуд, прибори столові, кухонні – понад 1000 кілограм. Тим не менш, важко навіть уявити, кому в нашій країні, де йде війна, розбомблені житлові будинки, знадобилась така гумдопомога, як, наприклад, пересувні цирки чи вироби для карнавалів. Та й навряд чи ми побачимо в бліндажах на фронті фарфоровий посуд у наших захисників. Єдине зрозуміло точно, для когось війна виявилась можливістю заробити на ній. Основне – це на швидкоруч створити благодійний фонд і ввозити будь-що і в будь-яких кількостях. Головне – не забути назвати ці, по суті, комерційні вантажі гумдопомогою. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.